на вас, благодаттю завжди нині повсякчас і на віки вічні. Божою милістю, всечесному Отцю Василю Мартинцеву, доцінюючи вашу ревність для Божої слави і для добра Української греко-католицької церкви та українського народу, висловлюємо наше щире признання і похвалу, та цією грамотою даємо вам право носити нагрудний хрест з прикрасами. Благаємо Всевишнього, щоб дарував вас багатство своїх ласк та кріпив ваші сили душпастерській праці для Божої слави і для добра Святої Церкви та народу. З молитвою та благословенням Василій Семенюк, архієпископ та митрополит Тернопільсько-Зборівський. Господу помолімся! Господи, помилуй. Владико Господи, Ісус Христе, Боже наш, Ти дарував всім народові нашому ділу нас благодаттю, всього дару і честю. Поставив нас благовіння достойні, щоб починити передати те інші від служіння. Твого таїнства Ти сам додяний своїй благодаті, брата нашого Василя, прикраси його почесть. І зроби його достойним бути добрим прикладом тих, що пробувають з ним. І благоволиш він спокійністю, честю, глибокій старості за тим своє життя. І нас усіх, де благий Бог, помилуй, бо Ти подати мудрости і Твоє успів всяке творіння на віки вічні. Нехай знам'я Святого Христа, хоронити всього світу буде Тобі на прекрасну чесноту. Аксіо! Високопресвященніший владико, благослови. Христос, що воскрес із мертвих, правдивий Бог наш, молитвами пречистої Матері, чудесовні Стефані апостолів, і Отця нашого Івана Ісуса, Ти народив всіх святих, помилуй спасенним, бо їм благий чоловіко любить. Свідками тої урочистої події, яка відбувається тут. Отже, церква нагородила отця Василя правом носити хрест з прикрасами. Це я поцілюю. Ця нагорода не тільки отця Василя, це нагорода ваша. Ви разом з отцем перебудовували цю церкву. Він навчив вас ходити кожен неділі до церкви. Він навчив нас, що ми часто приймали Ісуса до свого серця. Він підкреслив, що Ісус сказав, хто їсть моє тіло і я мою кров, де наше життя вічне. Я щиро вітаю тебе, Отче Василь. Це нехай буде запорука для тебе ще краще працювати вірні. Я вам відкрию секрет. Отець вже мав дід вашого села, вашої парохії. Йому давали в Тернополі дуже гарну парохію. Але він подумав, я ще не докінчив церкву. Я ще ремонти маю зробити. А мені так шкода лишати тих людей. Вони є добрі. Я полюбив їх. Я, напевно, ще не пізно. Я ще буду служити. Дякую тобі, най Бог благословить тебе. І тебе, Ахмедусон.
І нехай Господь Бог нашому Отцеві і всім вам. Я сьогодні щиро хотів вивітати ваші сльози, зігріти ваші серця, просити Божого благословення мати ваших дітей і тих солдатів, які там, в окопах, під градом куль, захищають нашу Україну. Туди поїхав